Ви знаєте, ми завжди для вас підготовлюємо дуже цікаву інформацію і унікальних гостей. Шановні дівчата, жінки, мами, бабусі, зараз у вас є унікальна можливість зрозуміти, як відкрити свій бізнес і взагалі з чого розпочати своє підприємництво. Сьогодні до нас у студії завітала Дар'я Мустафіна, керівниця Академії для жінок-підприємниць. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. Добрий ранок, дякую ще раз за запрошення. Ми дуже раді, що ви прийшли. Ви знаєте, перше запитання, яке в мене з'являється, звідки у вас прийшла ідея розпочати ось таку організацію? Власне, мабуть, зрозуміння того, що цього бракує в Україні, і що є досить багато жінок та дівчат, які хочуть розпочати власну справу, стати підприємницями, але не мають якогось, знаєте, банального інструментарію, знань, навичок, як це зробити. Тому що, як ми всі знаємо, історично склалося, що в підприємницькій сфері переважають все-таки жінки, є оцей гендерний дисбаланс. Україна до сих пір не досягла гендерної рівності в економіці, так і в інших площинах, на превеликий жаль. І тому от ми собі вбачаємо, що окрім розвитку жіночого лідерства, ми так само ставимо за мету підтримку, розвиток економічної спроможності жінок в Україні. От якщо ми говоримо про жіноче підприємництво, так, які частіше це сфери? Тому що в мене чомусь одразу там якась б'юті-сфера, ресторани, якісь кав'ярні, от щось таке виникає в голові. Направду, ви дуже влучно сказали, тому що коли ми говоримо взагалі, от, ну, по-перше, дуже складно говорити про статистичні дані щодо розмежування жіноче, чоловіче підприємництво, бо у нас, коли ти реєструєшся, ти не маєш змоги вказати свою стать. Так? Тобто, і коли ми аналізуємо статистичні дані, досить складно зрозуміти, який бізнес є жіночим, чоловічим. Але, власне, таке дослідження було зроблено, і воно показало, що жінки складають наразі 45% жінок-підприємець, це і власниць, і керівниць юридичних компаній, і ФОПів. Але коли ми говоримо, от, власне, те, про що ви зазначили, про кінцевих бенефіціарів, власників і сфер, в яких присутні жінки, тут, звичайно, картинка набагато є сумнішою, тому що, наприклад, якщо аналіз 330 компаній найбільших України показав, що власницями прямими є лише 11 компаній є жінки. А коли ми аналізуємо сфери, це соціальна сфера, це освіта, це управління, перш за все, але це не сфери, можна сказати, важкої промисловості, та це не фінансовий сектор, на превеликий жаль. І тому от ці диспропорції, вони важливо їх враховувати, перш за все. Але знову ж таки, да, от уявімо просто там жінка, яка започаткувала умовно там завод, якась там важка металургія і так далі. Ну не зовсім якась така жіночна справа. Чи все-таки ми не розмежовуємо, що жіночне, а що ні? Знову ж таки, дуже дякую вам, тому що от власне через от такі стереотипи, які є в нашому навіть медіапросторі, просто в нашому та в наших думках, серцях. Ми заснували одну з кампаній, це медійна кампанія була, вона якраз називалася «Жіноча справа». Okay. І ми фільмували відео історії жінок-підприємець з різних сфер. Вони в нас всі розміщені на нашому порталі. В принципі, я думаю, через Google за жіночою справою можна їх знайти. І отут якраз ми показуємо цей злам, що неважливо, чи ти жінка, чи ти чоловік, в будь-якій сфері ти можеш стати успішною, якщо ти є професійною, якщо ти ну, трудолюбива, та, і, власне, в будь-якій сфері ти можеш досягти успіху. І от якраз одним з яскравих прикладів є одна з наших героїнь, пані Аліна Скоморохова, яка очолює металургійний завод в Хмельницькому. Так, ви просто дуже... І дуже багато є різних історій. Тобто в нас є історія, наприклад, про жінку, яка шиє форму на Нацгвардії. Та, очолює підприємство з пошиття, різні сфери. Та? І от ми показуємо якраз оцю різноманіття, де присутні жінки, як в політичній, так само в економічній сфері. Ну і цікаво, зараз на сьогоднішній день дуже багато взагалі бажаючих серед молоді розпочати свою справу. Що зараз досить стало популярним? От які напрямки зараз
більш популярні? Власне, я думаю, тут досить складно дати якусь таку характеристику, тому що принагідно, можливо, так само на прикладі нашої академії для жінок-підприємниць розкажу. Це академія, яка є, в принципі, глобальною ініціативою, яка реалізовується в 60 країнах світу. Wow. І в цьому році нарешті Україна долучилася. Ми маємо за допомогою, за підтримки відділу преси, освіти та культури Сполучених Штатів, які, по суті, бюро ініціювало цю ініціативу в різних країнах світу. І от, власне, ця ініціатива так само підтримується тут, в Україні. І ми маємо можливість надати абсолютно безкоштовно жінкам можливість навчитися, як створити власну справу. І те, що показав наш досвід, сфери дуже різні. Це може бути і діджитал, це і IT-стартапи. Тобто ми не обмежуємо жінок, власне, по сферам, по віку, по головне, щоб це була крута, класна ідея, чітке бачення і розуміння своєї, в принципі, бізнес-стратегії та і стратегії розвитку підприємства. І далі, крок за кроком, ми проходимо оцей весь шлях з ними, от, власне, як від початку, від ідеї до, власне, до реєстрації, до створення компанії і до фінального пітчу, який, до речі, відбудеться досить незабаром. А ну-ка, розповідайте, які спічі, коли? Власне, 22 червня в Unit City буде великий AVE Demo Day. AVE – це абревіатура Academy for Women Entrepreneurs, тобто Академія для жінок-підприємець, на якому це буде фантастичний, насправді, івент. Він, я принагідно запрошую всіх глядачок і телеглядачів, і жінок, і чоловіків, тому що ми хочемо, щоб про успішних жінок знали так само і чоловіки, і вчилися в них. І, власне, так само запрошуємо засоби масової інформації. Вам, якщо буде цікаво, долучайтесь обов'язково. Це буде класний івент, на якому, по-перше, виступлять от, власне, от героїні наших програм і медійної кампанії «Жіноча справа», які є так само ще наставницями академії, та що є важливим компонентом взагалі навчання не тільки освіта, але ще й наставництво. І буде пітчинг топ-15 бізнес-проєктів, які попередньо 21-го числа в нас запічаться всі дівчата, які проходять навчання, це 50 дівчат, і топ-15 вже на форумі, власне, презентують свої бізнес-проекти перед журі, перед інвесторами, перед гостями, отримають міні-гранти, до речі, та от, власне, в нас міні-гранти до 100 тисяч гривень, тобто дівчатам, в принципі, якийсь такий стартовий капітал зможуть отримати, і більше того, вони презентують ці проекти підприємцям, представникам інвестиційних компаній, інвесторам, і, можливо, хтось з них залучить інвестиції. Так що ми дуже сподіваємося, що цей івент стане таким, знаєте, можливо, десь першим кроком цих дівчат до побудови середнього чи великого бізнесу. Вже не маленького, а вже такого більш чогось масштабного. Ну, ви як точка об'єднання між бажаючими створити бізнес і тими, хто може якби інвестувати і допомагати в цьому плані. Абсолютно правильно, тому що ідея створити таку комплексну екосистему розвитку жіночого лідерства і підприємництва, в яку входить ряд компонентів. Це от освітня програма, це нетворкінг, та це налагодження, можливість налагодити партнерство, от якраз знайти, можливо, навіть партнера для свого бізнесу, знайти інвестора, знайти перше фінансування, стартовий капітал з різних джерел і фондів, які ми, знову ж таки, і програм міжнародної технічної допомоги, які працюють в Україні, які будуть присутні на форумі. І от, власне, таки створити нетворкінг, і основним ще також компонентом це є популяризація взагалі того, що жінка може все, що незалежно від того, яка сфера, якщо ти професійна, якщо ти гарно створюєш якісний продукт чи надаєш гарну якісну послугу, то безпосередньо ти можеш завоювати, знайти свого споживача не тільки в Україні, а за кордоном. Наскільки інвестори, вони активно так дають гроші, тому що, мені здається, ну, новостворена компанія, так, недосвідчений, можливо, тільки вивчений керівник. Наскільки вони активно дають ці гроші? І про які суми може йтись? Власне, побачимо це. Я думаю, це буде чудова нагода якраз долучитися до AVE Demo Day і з'ясувати. Та? Але ми ж розуміємо, що це відбудеться, в принципі, презентація. І надалі вони комунікація і партнерство, воно буде тривати опісля. Але от
до прикладу, буквально день тому, здається, відбувся 27-й пітчинг стартапів в Українському фонді стартапів. І ви знаєте, що це інституція, яка надає гранти до 25 тисяч доларів. І от, власне, пітчилося дві наші учасниці академії. Принагідно їх вітаю, тому що обоє з них подолали оцей бар'єр на отримання гранту. І ми дуже сподіваємося, що от комісія, яка буде розглядати потім їхні стартапи, можливо, от якраз стартап Advin і Foshoes, можливо, вони отримують навіть з державного фонду підтримку свого стартапу. Це дуже круто, насправді. Wow. І представники фонду так само будуть присутні в журі нашого Demo Day, і ми дуже сподіваємося, що вони так само серед тих учасниць, які будуть презентуватися, знову ж таки, когось запросять до наступного Pitching Day. Слухайте, ну це круто, але от мені цікаво, ну от, умовно кажучи, я дівчина-студентка, да, маю там незакінчену освіту, але в мене дуже багато ідей. От з чого взагалі розпочинається цей процес? У мене є ідея, немає вищої освіти, або має бути вища освіта, а ідею ви ну, допоможете знайти. От яким чином відбувається наш з вами взаємозв'язок? Власне, наявність навіть вищої освіти, вона не гарантує вам того, що ви станете успішною підприємницею. А от наявність класної ідеї – це вже ближче. Та? Як ми завжди в академії говоримо, що власне все розпочинається з крутої інноваційної ідеї. Якщо у вас їх багато, перше, вам треба сфокусуватися на якійсь певній і протестувати її. І от, власне, з чого починається увесь шлях наших дівчат і жінок на академії, це те, що вони, по суті, вони тестують свою ідею на життєздатність. Тобто це навіть от такий перший в нас є пункт, він так і називається, перевірка ідеї на життєздатність. І існують різні механізми, як це можна зробити, як це можна перевірити, чи ваш продукт, послуга буде користуватися послугою, чи ринок потребує цього продукту, та? Чи, можливо, це просто ваша класна ідея, а насправді ніхто не захоче купувати і за це платити. Тобто в цьому є різниця. І, власне, от і наступні кроки – це аналіз, знову ж таки, це маркетингове дослідження, це аналіз ринку, на якому ви будете працювати, своїх потенційних споживачів, і далі побудова якісної бізнес-моделі. Ну, і знову ж таки, от придумали ідею, так, знайшли під неї гроші. Але ж є питання менеджменту, те, що ви кажете, жінка-лідер. Мені здається, що, ну, і це факт, не всім дано керувати. Знову ж таки, як набути ці навички, як їх в собі розвинути? Ви абсолютно праві. Це момент, знову ж таки, який проходять в нас дівчата. Є блок управління командою, є в нас блок такий, як відповідальне лідерство. І тут ми говоримо не просто про... От наша академія, вона більш ціннісна так само. Ми говоримо не просто про підприємництво, як спосіб заробити кошти. Але ми так само ми говоримо про відповідальність. Та? І що це повинна бути якась соціальна складова, відповідальність перед своїми робітниками, та? Відповідальність перед навколишнім середовищем, щоб все те, що ви створюєте, щоб воно не завдавало шкоди навколишньому світу, можна сказати, а навпаки. І тому от, власне, наші наставниці діляться своїм, в тому числі, діляться своїм досвідом, який в них є, і в тому числі в управлінні. І ти не навчишся управлінню, якщо ти не почнеш. Та цьому не можна, мабуть, навчитися з книжок. Це дається, мабуть, з практики. Тому от дівчата, які починають працювати, вони ну крок за кроком вони набувають цього досвіду. Але принагідно так само дякую всім наставницям нашої академії. Їх є 20 наразі. І це фантастичні жінки, які є успішними в своїх сферах. Власне, і відповідно до сфер вони мають своїх менті, та дівчата, які навчаються в академії. І вони є прикладами тих жінок, які в тому числі підтримують за рахунок своїх компаній і соціальної відповідальності, і корпоративної відповідальності своїх компаній фантастичні соціальні волонтерські проекти. Uh-huh. І в тому числі та найцінніше, що вони мають, це їхній час, це їхній досвід. І вони абсолютно безкоштовно діляться ним з нашими дівчатами. Тому тільки величезні вітання і подяка таким жінкам. Ну от ви заговорили за еко. Зачепили еко-тему. Зараз, взагалі, це набирає більшого попиту, стає більш популярним. Ми дійсно цьому радіємо, неймовірно. А які зараз є такі цікаві ідеї чи проекти, які вам пропонували саме еко-напрямку? Чи були такі?
Дуже різно, різнонаправлені, але на чому ми наполягаємо, щоб от ця складова вона була, якщо ви знаєте, є, по-перше, еконапрямок, а є ще такий напрямок, як і взагалі така, таке поняття або філософія, як його часто називають, це lean management, це, власне, відсутність втрат. Тобто це філософія, яка була розроблена на заводі колись Toyota, і вона собою представляє, да, взагалі отакий підхід до менеджменту, коли ти відрізаєш усі ті втрати, які можуть бути в тебе в робочих процесах, на виробництві. І от, власне, принагідно так само проанонсую, що на демо-дей ми так само в першій панелі, де будуть виступати жінки-підприємниці, в нас буде дуже класна наша наставниця Світлана Гайдачук, яка просуває лен-філософію в Україні. І вона буде про це так само розповідати. Це говорить про те, що ти заощаджуєш на відходах, на залишках матеріалів, ти їх використовуєш або повторно, або передаєш, наприклад, даєш їм друге життя. Та? Тобто десь в якісь дитячі будинки, можливо, щось з них робиш чи щось переробляєш. Тому ми наполягаємо і ми, в принципі, скеровуємо наших всіх тих, всі ті компанії, бізнес-проекти і стартапи, які проходять в нас, от оцю, можна сказати, таку бізнес-інтенсив, інкубаційну програму, про те, що вони повинні заощаджувати, от використовувати от ці механізми заощадження і ощадливого ставлення до всього в своїх компаніях. І якщо говорити про екотематику конкретніше, то це можуть бути екоготелі, це можуть бути якісь екотовари, це, ну, зараз дуже є багато фантастичних, насправді, українських стартапів. Один з останніх, який так прям вибухнув, це переробка опалого листя на папір та, і виготовлення з нього вже в великих масштабах. Як на мене, це класно. Це є з міцелією грибів, роблять горщики класні. Та. Є дуже багато класних таких проєктів, але, на мою думку, все-таки, можливо, повторюсь, але важливо використовувати от сам підхід такого свідомого ставлення, екологічного ставлення до всіх процесів. Неважливо, якщо ти видобуваєш копалини, знову ж таки, роби рекреацію, видобувай це правильно, не шкодь навколишньому середовищу. Якщо ти робиш те, щось, що, можна так сказати, використовує деревину, долучайся до проєктів і, наприклад, дуже класний проєкт озеленення України «Сади дерева», да? Тобто масово по всій Україні. Тобто компенсуй або використовуй частину прибутку на якісь соціальні класні ініціативи, які зможуть, можливо, десь компенсувати ту шкоду, яку ти завдаєш підприємством своїм, або зробити, навпаки, щось хороше і просунути і сферу взагалі, і розуміння того, що жінки, вони відповідальні, та неважливо навіть жінки, чоловіки, що підприємці, вони відповідальні і вони дбають про майбутнє. Тому що я переконана, що це підприємці, це ті люди, які, власне, створюють майбутнє, та і від них залежить багато того, якою країною ми будемо. Але просто, знаєте, ну, дуже класні речі ви кажете про те, щоб зробити максимально таким розумово затратним цей процес виробництва певної продукції, але наша Україна не готова до цього. Ну, тобто, у нас немає певних переробних всіх станцій, у нас немає певних можливостей, у нас немає, ну, елементарно ресурсів і технічних можливостей. От як тут діяти? Я просто, я теж за це, я це прекрасно розумію, там, наприклад, в силу своїх якихось можливостей ми максимально намагаємося мінімізувати там поліетилен чи тому подібне. Але потім у нас все скидається в одну купу, якби мені здається, то треба на вищому щаблі змінювати цю всю ситуацію. Власне, ви знаєте, коли ми говоримо так само про такі ініціативи, як наша, вона і от навіть Ави Демодей, хто будуть присутні та на даному форумі? Це будуть представники бізнесу, це будуть представники, знову ж таки, державних інституцій різного складу, представники міністерств, представники міжнародних організацій, які працюють
в Україні. І наша ідея – це все-таки випрацювати ще таке загальне і стратегічне бачення в багатьох площинах, але які так чи інакше стосуються розвитку економіки України, підприємництва і залучення, власне, інвестицій. Та? І в тому числі от сюди лягає от ваше питання. І принагідно, власне, хочеться сказати, що от такі питання, які якраз в тому числі будуть підійматися. Та? І якраз от такі заходи, вони потрібні для того, щоб створити консолідовану позицію. Тому що бізнес, по суті, на таких заходах він адвокатує, mm-hmm. Чи адвокує, як правильніше сказати, в перекладі того, що українською з англійською досить по-різному перекладається, ті от якраз болючі точки. І я думаю, от таких болючих точок, їх є ряд, і вони якраз будуть висвітлені, і я дуже сподіваюся, що вони в тому числі будуть почуті. І тоді вже йде справа наступна за роботою в відповідних комітетах, та, Верховної Ради, і подання до тих людей, та, тобто знаходження коаліцій і тих людей, які промотують і які займаються цими питаннями в Верховній Раді. Тому що хто має право законодавчої ініціативи – це наші парламентарі. Uh-huh. Та? І власне, на нашому заході так само будуть присутні і народні депутати, ми будемо запрошувати. Це буде присутня, наприклад, нагороджувати міні-грантами, це буде тимчасово повірена Сполучених Штатів. І, власне, будуть включення з Вашингтону пані Оксани Марка, яка є послом України в Сполучених Штатах. І, тобто, от оця, знаєте, така синергія і, в принципі, підняття теми на багатьох рівнях, в тому числі на глобальному рівні, воно є важливим. І тому я сподіваюся, що такі ініціативи, оці так само виклики підприємців, вони будуть почуті. Тому що от перша панель якраз, вона буде наповнена такими, ми їх називаємо Awesome Talks. Тобто це будуть такі надихаючі промови жінок-підприємців, які в бізнесі, які будуть розповідати не лише про свої успіхи, але в тому числі і про свої виклики. Ну, наостанок, так, звісно, що є жінки, які вже себе досить вдало реалізували у підприємництві, але є ще ті, які сумніваються. Десь в них тільки там ідея зародилася. Що хотілося б їм побажати, можливо, якось надихнути чи змотивувати? Власне, дуже ви праві. Таких жінок дуже багато. І я дуже сподіваюся, що кожна з них знайде в собі силу зробити оцей перший крок. Принаймні, зайти на наш портал Women Power, де зібрані оці історії жінок з різних сфер, подивитися, надихнутися. Тому що це, по суті, це дуже важлива і впливова така річ, коли ти бачиш історію такої самої жінки, а це глибинне інтерв'ю, де вона розповідає, що я, можливо, і за освітою лікар, але я стала підприємицею в сфері от якраз металургії. Це реальна історія, так? І жінки, вони, ну, інколи нас освіта, да, зупиняє, що я не маю профільної освіти. Інколи зупиняє те, що мене не підтримує родина, чи що в мене маленькі діти, а я повинна їм приділяти увагу. І отут якраз от ці історії, вони формують в тобі впевненість в тому, що оці різні обмеження, вони є умовними. Їх можна долати, якщо ти маєш дійсно бажання, якщо ти маєш впевненість. І головне – знаходитися в спільноті людей, які будуть тебе підтримувати. І тому я щиро запрошую знову ж таки всіх і на форум, і подаватися на нашу академію, в якій, до речі, навчання завдяки партнерам є безкоштовним. От, завдяки підтримці посольства Сполучених Штатів, завдяки підтримці САЙПу, завдяки підтримці інших компаній, які так чи інакше нас підтримують. Це Юніт-Сіті, наприклад, де ми проводимо захід, це Ветеран-Хаб, де ми проводимо нашу академію. Та, тобто це, знову ж таки, Український фонд стартапів, який долучається до організації. І всіх тих наставниць, тому що я розумію, якщо калькулювати їхній час, який вони витрачають на роботу з жінками, це фантастичні бюджети, які би неможливо було покрити соціальному проєкту. Та? Тому я, знову ж таки, щиро запрошую тих жінок долучатися в оцю спільноту і намагатися відвідувати такі заходи. І я певна, що десь, можливо, на кава-паузі ви познайомитесь з тою жінкою, яка стане, можливо, вашою наставницею і допоможе вам рухатися вперед. Але перш за все це не боятися, звичайно, і впевнено йти до своєї мрії. Ви так зараз сказали,
сказала, що я готова стати з цієї студії, піднятися і піти на цей стартап, все ж таки не зволікати, розпочинати будувати своє життя. Шановні глядачки, у вас є унікальна можливість, але я хочу наголосити, чоловікам також можна? Чоловікам на форум також можна, в академію, так, на жаль, можна долучатися або менторами, або експертами. Щоб прийшли і подивилися, якими є українські жінки. Так, надихнулися. Дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Нагадаю нашим глядачам, з нами була Дар'я Мустафіна, керівниця академії для жінок-підприємців. Ну, якщо ви переглянули це відео, то ви 100% наш вірний та кращий друг. І ми раді тому, що ви разом з нами на телеканалі «Правда тут». І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, щоб не впустити найцікавішу інформацію і найактуальніші новини. Ну і, звичайно ж, коментуйте кожен коментар. Ми особисто читаємо і на нього стараємось реагувати. Ну і тицяйте на той дзвіночок, аби не пропустити жодне з наших нових відео. We'll be right back.